Доброго дня. Добрий день. Я хочу вас обміняти старі лампи. Документи маєте? Маю. Давайте. Тернополянин Владислав сьогодні прийшов випробувати, як працює програма з безкоштовного обміну старих лампочок розжарювання на енергоефективні світлодіодні аналоги. Вдома знайшов 5 старих ламп. Каже, хотів замінити їх давно, адже світять вони недовго, а електроенергії споживають багато. Ми всі бачимо, як часто нам виключають світло в домівках, і це змушує нас більше економити електроенергії, і тому є чудовий спосіб зараз замінити стару лампу розжарювання на нові, більш енергоефективніші світодіодні лампи. Сьогодні хлопець безкоштовно обміняв 5 ламп різних цоколів на 5 нових різних потужностей. Вважає програму корисною, зізнається. Хотів би, щоб до неї доєдналось якомога більше людей. Я думаю, що зараз це вимушено, бо перебої з електроенергією по всій Україні, в тому числі і в Тернопільській області. І враховуючи ці всі проблеми, дуже гарно, що можна таким способом доєднатися і зекономити електропостачання. До акції люди доєднуються активно, однак черг поки що немає. У відділеннях нової пошти створили спеціальні віконечка, де здійснюють обмін. Дуже добре, що таке роблять, це дуже-дуже файна штука. Особливо тих людей, це економія для країни. Чула по радіо, що міняють лампочки, взяла паспорт, ідентифікаційний код і поміняли мені дівчата без проблем. А скільки лампочок ви сьогодні обміняли? 4 і 5 з маленьким цоколем. 5, так як положено. LED-лампи ми отримали від Європейського Союзу. Таких нам передали 50 мільйонів. А сам проєкт впроваджується як один з інструментів енергоефективності, аби забезпечити баланс енергоспоживання. Станом на сьогодні у Тернополі лампи є у всіх 22 відділеннях. Після обміну їх передадуть на утилізацію. Ми розпочали з обласного центру, наповнили поки що відділення обласного центру лампами для обміну в достатній кількості в зв'язку з логістичними моментами. Надалі будуть поступати лампи, і ми почергово будемо доєднувати до обміну відділення, районні, і маємо намір охопити кожне сільське відділення. Тобто в кожному сільському відділенні в селі зараз наразі не потрібно кудись там їхати, а ми привеземо до обміну лампи в кожний населений пункт. Людям ця опція буде доступна. Аби долучитись до проєкту, вам потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та лампочки старого зразка, але робочі. Аби гарантовано отримати LED-лампи, варто подати заявку через застосунок «Дія». У розділі «Послуги» обрати обмін лампочок та залишити свої дані.